Кричати на увесь світ про порушення мінських домовленостей бойовиками закликав Леонід Кучма. Представник України в тристоронній контактній групі нагадав, що лише два дні тому в Мінську домовилися про режим тиші. Треба нас на весь світ кричати знову, що та сторона порушила ці саме. Причому це ж домовленість була і присутність Російської Федерації, представників. Тобто і Росія виступала в цьому плані гарантом. Водночас він висловив жаль щодо відсутності реакції офіційного Києва. Та сторона порушила. Де українські ці саме реакції на це? У нас нема даже. Ми ж мовчимо. Чому? Я не розумію. Наступна зустріч тристоронньої групи відбудеться 13 січня. Як заявив Кучма, дію мінських домовленостей продовжать голови держав нормандського формату. Я не думаю, що якийсь буде додатковий документ. Я думаю, в плані телефонних перемовин ця проблема в цьому році буде вирішена. Щоб продовжити в цьому форматі.